Заварю собі кави я зранку, посміхнуся, загляну в тік-ток, сяду з пледиком теплим на ганку і зроблю ароматний ковток. Я ціную вже кожну хвилину, ловлю посмішку кожної миті, і душевну свою порожнину заховаю у двері закриті. Не садіть собі смуток у серце, хоч життя без печалі немає. Відкривайте для радості дверці, тільки білих стежин не буває. Чорно-білі життєві дороги пишуть музику